Вітаю в ефірі «Правова допомога». Сьогодні наша тема – це повернення товару. Коли це можна зробити, за яких умов, ми будемо говорити із юристами системи безоплатної правової допомоги. Традиційно маємо запитання, давайте послухаємо. Я купив новий смартфон. Через пару днів я зрозумів, що він не підходить мені по габаритам, адже не влізає в карман і погано сидить в руці. Знаю, що по закону товар можна повернути протягом 14 днів, але в мене його відмовляються прийняти, бо він не зламаний. Чи законно це і що мені робити? Єгор, місто Лебедин. У нашій студії юристка системи безоплатної правової допомоги Ганна Сєрих. Вітаю вас, пані Ганно. Доброго дня. Тож, чи дійсно можна повернути товар після покупки не лише у випадку його неналежної якості, а й з будь-яких інших причин? Основним законом, який регулює правовідносини між споживачем і продавцем, є у нас закон України про захист прав споживачів. Відповідно до цього закону, дійсно можна повернути товар належної якості протягом 14 днів, якщо вам товар не сподобався за формою, фасоном, габаритами тощо. Наприклад, якщо особі просто не подобається, як в нашому випадку, як він сидить в нього в кармані, він за дуже великий, то він може звернутися до продавця із своєю вимогою повернути даний товар. Це дійсно в нас врегульовано законодавством, але тут важливо розуміти, що товар саме має бути належної якості. Тобто він має зберегти повністю свою форму, ту форму, в якій він був придбаний, і відповідати всім вимогам, при яких він купувався безпосередньо. А як саме розрізняти от товар належної і неналежної якості? От де ця різниця? Якщо говорити своїми словами, то є велика різниця між товаром належної і неналежної якості. Товар належної якості – це той товар, який повністю відповідає всім заявленим виробникам вимогам. Тобто він ніде не пошкоджений, працює справно, просто він не подобається по якимось своїм суб'єктивним причинам споживача. Товар же неналежної якості – це той товар, який у нас унеможливлює можливість ним користуватися у повному обсязі саме з вини виробника. Тобто, наприклад, як в нашому випадку особа купила телефон, будемо розбирати на прикладі телефону, і коли клієнт прийшов додому, почав телефонувати, не працює звук, він не чує, камера не працює або що, то це вже показує, що це сталося саме з вини виробника, не з вини споживача, і це товар неналежної якості. Тут, до речі, також важливо сказати, що продовольчі товари у нас хоча і не відносяться до товарів, які можна повернути, але це лише в тому випадку, якщо це товар належної якості. Якщо це товар неналежної якості, ви прийшли додому, по строкам все сходиться, ще товар має бути добрим для споживання, але при цьому ви відкриваєте, він пропавши, прокисши, або ви бачите, що він не відповідає заявленій формі внутрішньо, то в такому випадку можна звернутися до продавця і так само повернути даний товар, навіть не дивлячись на те, що він у нас продовольчий. А чи всі непродовольчі товари можна повернути протягом 14 днів? В даному випадку у нас визначений Кабінетом міністрів перелік товарів, які не підлягають обміну, саме непродовольчих. До них відносяться, наприклад, постільна білизна, натільна білизна, так само до них відносяться драгоцінні метали, товари з драгоцінних каменів, сюди відносяться у нас так само, наприклад, щітки для гоління і так далі. Тобто є визначений перелік товарів, які не підлягають поверненню, але ж це виключно в тому випадку, якщо вони саме належної якості. Неналежної якості всі товари підлягають обміну. А якщо товар за всіма ознаками підлягає поверненню, можна, людина там звертається до інстанції, але їй відмовляють у поверненні цього товару, то що робити? То в такому випадку раджу першочергово скласти письмову претензію до продавця, вказати назву продавця, від кого, вказати повністю свою адресу і свої дані відповідно до закону України про звернення громадян для того, щоб вам надійшла відповідь, і вказати свою вимогу, що ви бажаєте повернути даний товар. Навіть якщо на цю претензію ніякої реакції не буде, це стане вам доказом. Відправляти це краще або заказним листом з відміткою про вручення, або безпосередньо в магазині надати це звернення і попросити, щоб вам надали якесь підтвердження, що вони дійсно отримали вашу претензію. Якщо ж це не допоможе, то можна звернутися так само до регулятора у сфері захисту прав споживачів. Це у нас Держпродспоживслужба, тобто Служба захисту прав споживачів. Вона створена якраз для того, аби захищати
споживачів від неналежних продавців, і можна до них звернутися для того, щоб вони помогли повернути даний товар. Якщо ж і цей варіант не спрацює або не підійде споживачу, то в даному випадку можна звернутися до суду. Що стосується сплати судового збору, то відповідно до закону України про судовий збір, у нас він відсутній, якщо особа звертається за захистом своїх прав як споживача. Тому в даному випадку, навіть якщо не хочуть повертати, ніяка служба не допомагає, можна спокійно звертатися до суду без сплати судового збору і повертати товар через суд. Дякую вам за роз'яснення. В ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на ТВ.